В ефірі інформаційна програма «День» в студії Оксана Туз. Вітаю вас. Перші 20 мільйонів на реконструкцію стадіону «Авангард» виділили. Попри суперечки та дискусії, депутати Рівнеради проголосували за виділення цієї суми з бюджету на початок будівельних робіт. Наступний етап – оголошення тендеру. Нагадаємо, вчора стало відомо, що проект реконструкції стадіону «Авангард» пройшов експертизу. За розрахунками проєктантів, вартість реконструкції становить 170 мільйонів гривень. Частина депутатів проти, аби реконструкція спортивної арени фінансувалася повністю з міського бюджету. Обранці навіть просили перенести розгляд цього питання. Проте більшість таку пропозицію не підтримала. Не тільки платники податків бюджету міста Рівного будуть відповідно обслуговувати і будувати цей стадіон. Я прекрасно розумію, що якщо ми будемо робити самі, умовно самі, так, то це буде просто чорна діра в бюджеті. А для того, щоб швидше залучити кошти, ми даємо просто пропозиції, що наступний раз, і це є наша політична позиція, ми будемо голосувати за відповідно виділення коштів в подальшому за умови того, що будуть залучені інші кошти, відповідно, чи з ДФРР, чи, наприклад, з області. В нас є і район, він у нас не бідний. Тобто в нас є купа бюджетів, де можна залучити гроші. Що заважає виділяти зараз 20 мільйонів? Що ми до 22 числа, які презентації? Про що ми можемо говорити? Вже два роки про це йшла мова. Детальніше про засідання сесії Рівнеради дивіться у випуску новин о 19-й годині. У Рівному невідомі підпалили двері квартири у п'ятиповерховому житловому будинку. Повідомлення про займання на вулиці Олександра Олеся на лінію 101 надійшло за 5 хвилин до опівночі. За інформацією прес-служби обласної поліції, невідома особа кинула під двері квартири 46-річного рівнянина ємність із поки що не встановленою речовиною. Хто і чому підпалив двері сусідів, мешканці будинку не знають. Такі шаги, прыжки були, да? Десь бігли з 5-го етажа чи 4-го, а потім через секунд 20 хлопок такий, ну такий, як хтось кинув мішка цемента там, чи піска, ну і все на тому. Дверами, хлопок, дверами вже була відкрита там на вулицю, ну і все, якась машина була. Хто сів і їхав. До прибуття рятувальників жителі будинку за допомогою підручних засобів пожежогасіння самостійно ліквідували загоряння дверей квартири на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення виникла загроза життю та здоров'ю людей. Рятувальники евакуювали мешканців будинку 3-го, 4-го та 5-го поверхів по сходових маршах. Пожежно-рятувальними відділеннями було евакуйовано 8 осіб, з яких 3 дітей. Постраждалих внаслідок пожежі немає. До гасіння пожежі було залучено 3 одиниці техніки ДСНС та 12 чоловік особового складу рятувальників. Проєкт реконструкції колишньої бібліотеки у будинок для атовців у Симонові Гощанського району не включили у перелік об'єктів, які можуть профінансувати за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Тож в обласному департаменті з питань будівництва та архітектури наразі шукають інші шляхи залучити 5 мільйонів гривень під житло для сімей учасників АТО. Нагадаємо, саме стільки потрібно на те, щоб виділене у Симонові приміщення бібліотеки переобладнати у п'ятиквартирний будинок. У сільському бюджеті озвученої суми немає. Відтак сільрада звернулася за допомогою до обласних посадовців. На сьогоднішній день є лист, він зайшов до нас 1 лютого. І в нас є термін, ми розглядаємо. Ми консультуємося з департаментом фінансів, як це має виглядати. Розумієте, це житло. Це житло за державні кошти. Ми такого не робили, тому ми зараз це вивчаємо питання. І хочемо, щоб був в цьому позитивний результат. Більше сотні рівнян за тиждень підтримали прохання зробити освітлення пішохідних переходів яскравішим. Відповідну петицію на сайті міськради зареєстрував ініціатор Віталій Білоус. Для розгляду міською владою звернення має підтримати 300 рівнян. В управлінні ЖКГ пояснюють, що в будь-якому випадку піднята у петиції проблема буде вирішена. Торік комунальники зробили освітлення пішохідних переходів на Соборній, Київській та Дубенській. А цьогоріч планують втілити ще низку проєктів на інших вулицях. Нами замовлено і проєктна організація, нам виготовили проєкти на втілення даного питання в життя по вулицях Галицького, Відінська, Степана Бендери, Басівкутська. Будемо робити по всіх цих названих вулицях, втілювати в життя, освітлювати переходи, ставити лампи, понижувати бордюри, ставити тактильну плитку, де необхідно будуть стояти стовпчики, які обмежують заїзд автомобілів на тротуарі.
На Рівненщині продовжують закривати школи на карантин. Від сьогодні навчання призупинили в 4 школах Острозького району. Таке рішення прийняла районна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Карантин запровадили в Плосківській, Українківській, Болотківській та Стадницькій школах. Там навчання призупинили до 12 лютого включно. Нагадаємо, раніше карантин вже ввели у Рівному, Рівненському районі та 3 навчальних закладах Дубровичини. Чемпіонат України з боксу серед жінок вперше стартував у Рівному. Змагання розпочалися вчора у приміщенні міського палацу культури «Текстильник» і триватимуть до 10 лютого. Участь у чемпіонаті України беруть 300 спортсменок. Далі – Роман Свирида. У синьому 13-річна острожанка Наталія Вознюк. Дівчинка виступає у ваговій категорії 48 кілограмів. У своєму 2-му на турнірі бою боксерка здобуває першу перемогу завдяки власній концепції бою. Пресувати її, йти на неї, не шахнути назад, бо якщо будеш йти назад, то судді побачать, що ти боїшся, і вони тобі будуть знімати бали. Правильно бити удари на дистанцію і хльостко бити, різко дуже. Першу перемогу на чемпіонаті України у ваговій категорії 48 кілограмів здобуває юніорка Анастасія Крамаренко з Одеси. Ніякої комбінації в мене не було. 600 прямої. Які це прямі? Ну, тренінги. Покажи. Отак. За поєдинками наймолодших із глядацької зали спостерігають боксерки з досвідом виступів на міжнародних турнірах – Катерина Шамбір та Олександра Маливанець. Вони, як і інша рівнянка Іванна Крупеня, у ринг вийдуть у наступні дні змагань, коли за медалі сперечатимуться дорослі спортсменки. Соревнования не очень весомые, весомые лично для меня, как и для каждого участника этих соревнований. Я не могу выбирать там кого-то конкретно оппонента, да, своего, там кто-то сильнее или кто-то слабее. Все достаточно на высоком уровне подготовки, так как это чемпионат Украины, съезжается в наш город Ровно, съехали самые сильные девчонки нашей страны. Поэтому я считаю, на мое личное видение, что каждый спортсмен и каждый подготовлен очень хорошо. Чемпіонат України з боксу серед жінок зібрав у Рівному близько 300 найсильніших боксерок України у 4 вікових категоріях. Змагання такого рівня в нашому обласному центрі проходять вперше. В Рівному дуже гарні традиції жіночого боксу. У вас є Крупеня Іванка, майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату Європи, Шамбір Катерина, фіналістка чемпіонату світу. Тут дуже гарна школа боксу є. От, і тому вирішили провести Рівне. Дякую організаторам, не відмовили нам. Фінальні бої чемпіонату у залі міського палацу культури «Текстильник» відбудуться у суботу 10 лютого. За підсумком змагань сформують збірну України, яка захищатиме честь прапора на травневому чемпіонаті Європи у Польщі та листопадовому чемпіонаті світу з боксу серед жінок в Індії. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Футболісти «Вереса» здобули свою першу перемогу у рамках тренувального збору, який команда проводить у Туреччині. Завдяки голу Михайла Сергійчука на останній хвилині матчу підопічні Юрія Свіркова мінімально обіграли словацький «Слован» 1-0. Зазначимо також, що ще за нічийного рахунку капітан нашої команди Сергій Борозенко не реалізував пенальті. Найближчої суботи, 10 лютого, «Верес» зіграє заключний спаринг у Туреччині. Суперник – білоруська «Динамо» із Мінська. І на цю годину у мене все. В студії працювала Оксана Туз. Побачимось.